Фільм «Пташинка» про дітей-сиріт – спільний проєкт України, Росії та Америки. Це буде мелодрама з елементами пригод, говорить знімальна група. Головні дитячі ролі будуть виконувати Анастасія Петрик, переможець дитячої нової хвилі, та Давід Антон'ян, переможець шоу «Танцює для тебе». Вони будуть працювати разом з російськими, українськими та голівудськими зірками – Генрі Томасом, Лаури Препон, Адою Роговцевою та іншими. Вони добиваються в житті всього. Це історія про те, що не треба боятися жити. От. І не дивлячись на те, що історія ніби про дітей, це абсолютно не дитяче кіно, це кіно з дуже дорослими долями, з дуже дорослими вчинками цих маленьких, але великих людей. Головна героїня фільму «Пташинка» – це маленька дівчинка, яка мала прекрасний голос. Після втрати мами сирітка втрачає здібність співати, а згодом перестає навіть розмовляти. Вона потрапляє до дитячого будинку, де на неї чекають неабиякі пригоди. На прес-конференції молоді актори розповіли, що вони хочуть донести глядачам. Буде приємно, щоб діти бачили і зрозуміли, як... Когда придут украинцы брать их себе, и чтобы они были счастливы, как мы. Интернатовские верили в себя. У меня, кстати, бабушка в 12-м интернате, так что я знаю, что такое интернатовские дети. Я с интернатовскими всеми дружу. Я хочу, чтобы дети были счастливыми. Робота над картиною розпочнеться 24 травня в Україні. Бюджет фільму становить 5 мільйонів доларів, але ніякої підтримки зі сторони держави цей проєкт не отримав. Знімальна група сподівається, що цьогоріч картина отримає Оскар. Подати його від України на Оскар за 2012 рік. І хочемо на Берлінському фестивалі зробити чудову презентацію, в рамках якої ми покажемо, скажімо, частину фільму, яка буде абсолютно змонтована і закінчена, зробимо абсолютно зворушливий концерт, на якому, окрім Насті, Давіда і Вікторії, ще виступлять чудові зірки України. Виконавець головної ролі заспівала пісню, яка увійде у фільм. Прости, если вдруг провинилась, я просто хочу, чтобы ты улыбнулась, как прежде. Мама, ты помнишь, а ведь мы танцевали и пели веселые песни. Картину зніматимуть на теренах України, а саме в Києві, Криму, на Донбасі, а також у Лос-Анджелесі.